Україна починається з тебе. Таке гасло донесли до сердець львів'ян учні 46-ї школи. Свято присвятили пам'яті В'ячеслава Чорновола, 80-й річниці з дня його народження. На урочистому заході побували й наші журналісти. Україна починається з тебе. У Львові школярі влаштували справжнє патріотичне диво. Присвятили його пам'яті В'ячеслава Чорновола. Так, аби ніхто не забув і щоб всі знали. Свято було не плачевне, а навпаки веселе, оскільки величає день народження українського політика. Саме 24 грудня відомому українському політику виповнилося б 80 років. Україна починається з тебе, це є слова Чорновола. От, і це мені здається, що це дуже, дуже сильні слова, тому що ми бачимо всюди, де є не так. А щоб побачити себе, ми часом не бачимо. Тому спочатку треба зробити, щоб було в себе так. І коли кожен з нас зробить все, щоб було в нього все гаразд, тоді буде гаразд і в Україні. Свято провели учні 46-ї школи, оскільки цей навчальний заклад носить ім'я В'ячеслава Чорновола. Сьогодні учні нашого навчального закладу в своєму творчому звіті відкриють першу сторінку, яка присвячена творчості, біографії, політичній діяльності героя України В'ячеслава Чорновола. Наступна сторінка свята – теперішня Україна, яка відстоює свою незалежність та відбиває атаки ворога на Сході. Молоде покоління запевняє, вони знають, як змінити долю батьківщини на краще. Не потрібно дивитись на вчинки інших людей, потрібно прагнути до чогось кращого і починати завжди з себе. Не боятися і робити перші кроки до чого ми хочемо, до нашої країни європейської. Щоб у нас все вдалося, ніхто не зможе по одному щось зробити, тільки разом. Захід провели в стінах Львівського національного університету імені Івана Франка. Керівники школи не забули згадати і свого вихованця Василя Сліпака, який загинув у війні на Сході. Іванна Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».